IT-технології набирають популярності. Все більше людей купують електронні планшети та розумні мобільні телефони, смартфони. Такі пристрої у світі охрестили гаджетами. Івано-Франківська міська влада вирішила йти у ногу з часом. Чиновники спільно з ПРООН працюють над розробкою спеціального додатку для мобільних телефонів та планшетів. Ця програма буде не лише висвітлювати роботу міської влади, а й надавати безліч необхідної інформації для туристів і пересічних івано-франківців. Для туристів, які приїжджають в місто Івано-Франківськ, можна буде отримати всю туристичні продукти, які в місті Івано-Франківськ, регламент роботи, режим роботи, від харчування до готелів і так далі. Навіть можна буде знати наповненість того чи іншого готелю, будучи ще в дорозі і знаючи, куди вже можна приїхати. Відповідно, навіть стоянки міста Івано-Франківська. Аби використовувати таку програму, необхідно мати доступ до інтернету. Частіше за все, так званим Wi-Fi, можна скористатися у кафе та інших закладах відпочинку. Міська влада міркує над розширенням у Івано-Франківську мережі бездротового інтернету. Треба, звичайно, десь думати, як би максимально розвинути по площах міста Івано-Франківська, місця скупчень людей, безплатний Wi-Fi, щоб вони могли, зайшовши на цю площу, чи, допустимо, супермаркет міг спокійно собі інформацію передати, отримати. Чи зайшовши навіть музей, допустимо, краєзнавчі нас, міг отримати, а ще які музеї є в місті Івано-Франківська, де після цього я би міг піти. Івано-франківці до сучасних інформаційних пристроїв ставляться неоднозначно. Дехто просто не бачить потреби використовувати гаджети. Щоправда, ті, хто все-таки захоплюються IT-технологіями, вважають, програма від міської влади може бути неабияк корисною. Не подобається носити велике, незручне. Ну, зараз у нас немає потреби цим користуватися. Досить корисно, досить цікаво. Заходиш в інтернет і тобі зразу можна знайти базу даних про Франківськ. Було б добре, якби там були якісь цікаві місця для відвідування, наприклад, місця, які потрібно відвідувати Франківськ, особливо тим, хто приїжджає з інших міст, ну, чи з інших країн. Все одно, напевно, буде якась історія Івано-Франківська і, не знаю, для мене це було цікаво, адже я знаю Івано-Франківськ, але не в таких деталях, яких, можливо, би це було подано. Івано-франківець Володимир Ковтун – прихильник гаджетів. Торік придбав електронний планшет. Зізнається, хотів зекономити на купівлі книжок та качати їх з інтернету. Згодом зрозумів, що пристрій може стати у нагоді за інших обставин. З нього я читаю, з нього я маю інтерактивні програми, про які про доступ про інтернет. Я можу знати про будь-яке місце, де я знаходжуся, цікаві якісь місця, куди мені відвідати. Навіть теж програма TripAdvisor, куди рекомендують по рейтингу люди відвідати, які місця дешевші. Готелі, хостели, таку інформацію, в принципі, потрібну для туриста. І закінчуючи навіть тим же елементарним розкладом руху поїздів, автобусів, тим всім іншим, як добратися з точки А в точку Б. Продажі гаджетів з кожним роком зростають. Торік у світі було продано 800 мільйонів планшетів та смартфонів. Експерти прогнозують, цього року число збільшиться до мільярда. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.